Скажіть, будь ласка, чи хтось відповість за смерть чоловіка, якого поліція забила сімнадцятого, дванадцятого 19 дев'ятнадцятого року тут було продовження повідомлення, зважаючи на те, що навіть розслідування сотні небесної, ми до тепер це ну по перше, ну я думаю, що вже багато українців змирилися з тим, що безкарність є національною ідеологією будь-якого істеблішменту будь-якої влади. Тому на превеликий жаль, мені здається, що ця звичка до цього вона грає з нами дуже погану роль. І Насправді дуже трагічно, що якісь протестні акції взагалі закінчуються смертями. Такого нема ніде в світі. Уявіть собі, будь-яку країну, де, умовно кажучи, людина не прийде з мітингу, який є абсолютно мирним мітингом. Ну, я думаю, там би вже все на вухах стояло. Бачите, ми настільки звикли до цього театру абсурду, що. Ну, Сором називається. Володимир Волк, чому в Україні не заборонять в обмінниках російський рубль? Навіщо нам валюта російських окупантів? Хто я про це ніколи не думав. А насправді це дуже цікаве питання. А Якого милого дійсно цей російський рубль в обмінниках? Хто міняє російські рублі? Я, знаєте, я скажу одну річ. Я сумую за тими часами, коли про Львів йшли дуже хороші стереотипи. Москалі завжди боялися їхати до Львова, бо казали, боже, морду наб'ють. А чи можна там мені по своєму російськи глаголити, а там якісь бандеріці зараз ще до мене причіпляться? Я сумую за тими часами. Я би хотів, щоб Львів вернув собі ту славу, коли будь-який москаль, ватник, якийсь з Раші. Буде їхати до Львова з великими застереженнями, я би хотів, щоб нарешті ті часи вернулися. Ну не сприймайте це як заклик, Звичайно, є ще запитання від Ірини Попик. Всі кричали: Зрада, зрада перед поїздкою Зеленського. Зараз я знайду дослівно на нормандський формат, але тим не менше, зрада не відбулося. Чи не зробили ми тим самим рейтинги пану гаранту? Ну, це ну щось зрада не зрада. Я взагалі вражений тим, що, виявляється, якщо хтось когось не зрадив, то це великий успіх. Я ж казав про це. Це ж, яким, ну, це, це ж яка деградація має бути в суспільства, якщо коли твій президент не налажав, то, значить він великий молодець. Ну, це ж абсурд. Ну, ви вдумайтеся. Я взагалі то, ну, переконаний, що політик має оцінюватися тим, що він робить, що він досягає, а не те, що він не здає. Ну, це є відповідь на рівень політичних очікувань від наших людей. Тому я цей норманд оцінюю зі знаком мінус. І я не вважаю, що це треба йому зараховувати um, в плюс. Я маю лише таке побажання, щоб наш президент повернувся з цього норманду. Вже рахуйте тирень пройшов з розумінням, що з Росією нема що говорити. Норманд показав нуль. Це означає, що український президент мав би нарешті побачити, що прізвище Путіна починається насправді на букву «ху», так як співається в пісні. З ним нема про що говорити. Це зрозумів Макрон, це розуміє Меркель. І, наприклад, сьогоднішнє рішення не видавати обмін полонених, тому підтвердження, що ви з ним будете говорити. Якщо то є країна, яка взагалі прикидається шлангом стосовно будь-яких своїх зобов'язань. Тому, по норманду, це дуже велике питання, це треба ставити хрест на будь-яких перемовинах цією країною, з якою немає в шорі. Ігор Юзвяк, рік об'єднаній церкві православні України, як оцінюєте, це все-таки наш здобуток? Е, ну, так, я мож, я про це ще тоді. Я не належу до православної конфесії. Я не є православним. і Я хочу сказати, що так це велике цивілізаційне досягнення, власне, автокефальна українська православна церква. Я при тому хочу сказати, що нарешті я дочекався, що пристоятелі нашої церкви сказали вголос про 25 грудня. Як про правильну дату святкування Різдва. Я років 15 тому свідомо перейшов на цю дату. Я свідомо йду за світовим календарем. І хочу всім сказати, що той, хто святкує Різдво 7 січня, не купляйтеся на фейкові традиції. Вам Раша підсунула традицію, ви її полюбили. Будь ласка, звільняйтеся від росіянства. Святкування різдва 7 січня це є перебування в русська мірі. Будь ласка, 25 грудня з усією Європою. І я дуже радий, що нарешті представники Української православної церкви про це вголос говорять. Це є величезний здобут.